готуємо бойових гусенят. У моєї любій бабусі завелись бандерогусі. Да? Добрий вечір. Добрий. Що, Богдашка, хто тут живе у нас? Гуси? Багато гусеняток. Тобі подобаються гуси? Ні, не подобаються. А чого не подобаються? Вони кумедні. Якщо вам подобається відео про гусей, то давайте підписуйтесь на каналчик. Ми будемо знімати ще більше відосиків. Цим гусеняткам вже йде третій тиждень. Тому долучайтеся, будемо ростити разом. До речі, коли купила бабуся гусеня, то їй одразу рекомендували купити комбікорм на перший тиждень і дві парочки вітамінок. І перші 3 чи 4 дні їх поїти цими вітамінами, щоб гусенята адаптувалися до нової місцини і гарно себе почували. Цей взагалі такий вже великий. А це була сама маленька гусочка. Цей парубок так підріс гарненько. Все, починається дощик. Будемо ховати наших гусенят, накривати, щоб вони не намокли, не застудилися і гарно себе почували. Так що підписуйтесь, будемо раді вашим коментарям, ставте вподобайки і до нових зустрічей!